Наш. А дядя обернувся, ага. А переплив мене все-таки. Все-таки. Ну, мастерство, як кажуть. Позирай, лебеді ззаді. Ей, іди сюди. Їх кормлють. Лебеді, пойте тому. Ось видів кілька лебедів у Ужгороді. На Ужове? Ага. Де на Ужове озеро коло Кирпічки? А, я бачив, десь ти вказував. Я виставляв тепер. Маленький. Качок буйний. А я тут. Слухай, зняня Оленя, оленя. А ну то що, не годен? Годен. А ну да. Бляха, попадь возле. Пойдем. Ну, сейчас? Я думаю, да. Ой, ну заплив. Вони деруть такое. Але там ще хліба, давай йому. А не дури його, дай йому. Я не дурю, я зубою по ньому кузаю. За конець держи. Так? За конець хліба, ай. Видиш, він уже сильно кусить. Я не дурю, я, знаєте, боюся по ньому кусаю. Чекай, не. Це молодий дасть. Це? А от, знаєте, Та то видко, видиш? аж мале пір'я. Ага. Йой, то я. А ну тепер малого подури най. Розумний, видиш? А ну тому великому. А тут уже ситий. Теж він Я вже тебе ситий. кормлю, Він уже ситий. а позирайте. Що там? А, якщо привіло, що там до нього щось присосало. Уже видиш, навіть і не їсть. Навіть не їсть, да? Він воду п'є. Вони переїлись. Не суті, вам не було. Ми їх не покладемо, да?
Водя, привіт. Руслана Васильівна, то хтось почив. Чоловіка треба ж увести. Руслана Васильівна, а чоловіка якось треба підготувати.